Так, до нашої студії сьогодні завітала Людмила Трупнікова, заступниця директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Сьогодні будете нам допомагати менше хвилюватися і вчасно реєструватися на ЗНО, тому що вже реєстрація почалася. Почекаю, що в перший день стільки було бажаючих, що навіть сайт трошки вже почав якось перезагружатися і не хоче працювати, так? Але все одно, що нам варто знати про реєстрацію, які нюанси, що варто пам'ятати? Ну, справа в тому, що дійсно 3 лютого розпочалася реєстрація до зовнішнього незалежного оцінювання. І тут слід розрізняти дві категорії осіб. Перша категорія – це ті, хто отримує в 2020 році загальну середню освіту і буде реєструватися до зовнішнього оцінювання і вказувати предмети, які будуть зараховуватися, результати яких будуть зараховуватися як державна підсумкова атестація. Це випускники 2020 року і випускники минулих років, так ми називаємо, це ті особи, які вже мають загальну середню освіту і або хочуть отримати іншу вищу освіту, або зараз надумали лише вступати до вищих навчальних закладів. Для першої категорії реєстрація буде відбуватися до 17 березня, а для другої категорії осіб – до 24 березня. А оцей тиждень від 17 до 24, це наші випускники 2020 року, будуть мати можливість внести зміни раптом потрібно до реєстраційної картки, до реєстрації. Тобто змінити предмети, якщо раптом? Чи предмети, може змінити… Змінили прізвище, можливо, допустили помилку при формуванні реєстраційної картки і треба якісь зміни внести. Так. Це саме випускники 20-го року, зможуть. А ті, хто минулих років? А минулі роки вони знають, що в них з 3 лютого по 24 березня, по 24 березня реєстрація. Тут і внесення змін. І, ну, я хочу сказати, що для випускників 20-го року теж можна протягом реєстрації вносити зміни. Але оцей тиждень буде додатково надано для тих, хто до 17 березня зареєструвався, але виникла така необхідність внести зміни. Так, обов'язково запам'ятайте цю інформацію, але все одно краще з першого разу все правильно заповнити, так, зареєструватися, щоб не було помилок. І щодо основних і спеціальних предметів, так, які обов'язкові в цьому році, тож багато вже ходять і всі переймаються, що вже з цього року починається математика входити обов'язково до ЗНО, тож давайте в цьому розбиратися. У 2020 році для державної підсумкової атестації особа повинна зареєструвати 3 предмети. Обов'язковий предмет зареєструвати українську мову і літературу, але зараховуватися, шкалюватися за 12-бальною шкалою, тобто результат отримають за субтест роботи – це українська мова. Українська мова є обов'язковим предметом. Далі 2 предмети на вибір. З 2 предметів. Це математика або історія України. Вибирає, звичайно, випускник загальноосвітнього навчального закладу. Ну і третій предмет – це з переліку тих 11 предметів, що заявлені для тестування в цьому році. Це 3 предмети для зарахування результатів зовнішнього оцінювання як державної підсумкової атестації. Взагалі, можна зареєструватися до максимум до 4 предметів. Це той 4-й предмет, який, можливо, потрібно для вступу до вищого навчального закладу. Тобто, якщо вищий навчальний заклад потребує якийсь предмет, то ми реєструємося на 4 максимум. Тому що деякі вже і хочуть і 6 складати, хтось може і 10, але все одно, бачите, 4 максимум обов'язкові. Так? І от ми зареєструвались, так, склали іспити, там вже є певний графік, як саме будуть складатися. Так, вже. Звичайно. Розпочинаємо ми 21 травня зовнішнім незалежним оцінюванням з математики і закінчуємо 15 червня. Це предмет хімія. Є така особливість в цьому році, що іноземні мови англійська і 3 інших – німецька, французька і іспанська – розведені в термінах. Це для того, якщо особа бажає вступити, скажімо, до вищого навчального закладу, де треба 2 іноземних мови,
хто може зареєструвати англійська один день, а, скажімо, німецька інший. Але якщо раптом особі треба німецьку і іспанську, вони в графіку в один день ці мови, то тоді одну мову можна зареєструвати до основної сесії, а іншу до додаткової сесії. Так, і це все вказується також у реєстраційній карті, так? Так, безпосередньо. Безпосередньо, тому запам'ятовуйте і правильно реєструйтеся. І не забувайте, так, до 17 березня для тих, хто у 20-му році випускається, і до 24-го для тих, хто минулих років, так, випускники. Тому запам'ятайте саме ці терміни, тому що дуже часто пропускають, знаю навіть зі свого досвіду, ну, я вчасно зареєструвалася, але були однокласники, які дійсно майже в останній день просто вже встигали зареєструватися, заповнювати цю реєстраційну картку. І хотіла також запитати, вже пробне тестування, пробне ЗНО вже пройшло. Як у нас в Миколаєві, в Миколаївській області, можливо, як склали і наскільки це необхідна процедура? Пробне зовнішнє незалежне оцінювання ще не пройшло. Воно буде проходити в березні місяці. Це буде дві суботи березня. Але закінчилася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. І на що хочеться звернути увагу, що ні в якому випадку реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання не заміняє реєстрацію на основну сесію. Тобто ми зареєструвалися на пробне тестування, ми пройшли пробне тестування, ми відчули процедуру, ми налаштувалися, адаптувалися до процедури, перевірили свої знання і все. Ні результат, ні реєстрація ніякого відношення немає до основної сесії. На це варто звернути увагу, щоб не втратити можливість. Я зареєструвався до пробного, значить це автоматично реєстрація до основної сесії. Ні. Це зовсім інші речі. За таким принципом, так, що вирішили, що зареєструвались і вистачить. Але наскільки ось це, можливо, допомагає випускникам? Це дуже допомагає, і ми завжди при зустрічі з випускниками, з батьками радимо пройти хоча б одне тестування під час пробного. Чому? Я ще раз повторю. Тому що процедура пробного і основної сесії, вони однакові, один в один. Це є генеральна репетиція до основної сесії. Це можна психологічно адаптуватися, це можна розрахувати час, подивитися, скільки часу треба, щоб розв'язати ті чи інші завдання, а потім перенести до бланків відповідей. Це і, звичайно, перевірити себе, наскільки ти готовий до того чи до іншого предмету. І є час до травня-червня місяця, щоб надолужити ті прогалини, які раптом є в знаннях вступника чи випускника. І я думаю, можливо, також варто вказати той нюанс, що пробне ЗНО – це не ті завдання, які будуть саме на цьогорічному, так? Це, можливо, якісь минулорічні або як? Звичайно. Завдання пробного тестування – це зовсім інші завдання. Не буває такого, щоб попало так, що є завдання в пробному і буде в основній сесії. Це зовсім різні тести. Але намагаються їх зробити такими, щоб саме перевірити знання, чи готовий ти до основної сесії. Так, я вам дякую за цю інформацію. Думаю, вона дуже корисною буде для наших випускників, щоб вони не забували, вчасно реєструвались і добре готувалися до НЗО. І, можливо, від вас декілька порад все ж для них, от, щоб склали так, як треба, і йшли вчитись на ту професію. Перша порада, я хочу повернутися до реєстрації і сказати, що треба не відкладати реєстрацію на останні тижні цього терміну, тому що сильне навантаження йде на наш Херсонський регіональний центр, на регіональні центри, і обробка результатів тоді йде повільніше. Ну, а щоб успішно скласти зовнішнє оцінювання, треба вивчати навчальний курс з кожного предмету. Я бажаю всім успіхів, і хай ваші мрії здійсняться. Я вам дякую. Людмила Трубнікова, заступниця директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, сьогодні була у нас в гостях. Маєте такі поради, користуйтесь і складайте вдало іспити, і вступайте у вузи, які ви вибрали.